На календарі 14 жовтня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 7 хвилин, захід – о 18 годині 8 хвилин. За народним календарем 14 жовтня відзначається свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цього дня наші пращури вперше зустрічали зиму. На Покрову особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня – теплою, із заходу – до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде ж такою. А ось якою буде погода 14 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 14 жовтня 2015 року у Миколаєві та області на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вітер північно-східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 775 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 38%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 5, а вдень – 12-13 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах плюс 4, плюс 9, а в день 12-14 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Овнами 14 жовтня опанує дух суперництва. Ви без зусиль зможете довести свою перевагу в багатьох службових питаннях. Однак в домашніх стінах відмовтеся від змагань, інакше вам не уникнути розбіжності з другою половинкою. Тельці. Великою проблемою для тельців цей день стануть власні шкідливі звички і слабкості. Якщо найближчим часом ви не перестанете собі потурати, ваше здоров'я опиниться під величезною загрозою. Близнюки. Близнюкам сьогодні слід старанно ігнорувати поради оточуючих. Все, що ви почуєте від колег, це лише спроба з їхнього боку перешкодити вашій кар'єрі. Прислухайтесь тільки до себе і керуйтеся тільки своїм професіоналізмом. Раки. Ракам 14 жовтня належить балансувати між власною вигодою і бажанням допомогти оточуючим. У прагненні зробити спокійніше життя інших людей постарайтеся не знайти безліч неприємностей. Леви. Для левів сьогоднішній день пройде на диво рівно. У службові години ви виконаєте більшу частину із запланованих справ, так що до вечора вам нічого не зможе перешкодити, повною мірою насолодитися заслуженим відпочинком. Діви. Сьогоднішній день змусить дів переглянути багато зі своїх переваг. Не виключено, що в спробах реформувати своє життя ви зайдете настільки далеко, що вирішите не тільки змінити гардероб, але й зайнятися пошуками нової другої половинки. Терези. Сьогодні запорукою успіху для вас стане уміння уважно слухати свого опонента. Під час суперечки, яка розгорнеться в робочі години, не поспішайте озвучувати свої аргументи до тих пір, поки не почуєте всі доводи іншої сторони конфлікту. Скорпіони. Сьогодні вам необхідно гранично, серйозно підходити до фінансових справ. Не поспішайте робити покупки і не давайте в борг. Високий ризик, що сьогоднішні придбання виявляться вкрай невдалими, а гроші, які ви кому-небудь позичите, до вас вже ніколи не повернуться. Стрільці. Стрільці в цей день піддадуться на провокацію з боку непорядних людей. Все, що ви почуєте сьогодні про свою другу половинку, слід перевірити, а вже потім робити приводом для сімейних конфліктів. Козероги. Сьогоднішній день вкрай вдалий для ділових переговорів. Усі питання будуть вирішуватися легко. Увечері зустрінетеся з друзями. Водолії. Водолії 14 жовтня не будуть занадто сильні в усьому, що вимагає колосальних інтелектуальних витрат. Присвятіть цей день активному відпочинку або справам по будинку, тобто будь-якій не розумовій, а фізичній роботі. Риби. Рибам сьогодні призначено зіткнутися зі зрадою з боку давніх друзів. Ваш тепер не надто веселий настрій буде остаточно зіпсовано цією звісткою. Постарайтеся не піддаватися депресії і зробіть все, щоб налаштуватись на хвилю позитиву. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!